аби більше не крали. Одеський Малиновський районний суд встановив вину двох молодиків у крадіжці техніки з автівок та зобов'язав двох чоловіків прочитати літературні твори Марка Твена, Джека Лондона та Тараса Шевченка. До того ж, крадіїв засудили до 1 року позбавлення волі умовно. Вердикт судді внесено до єдиного реєстру судових рішень. Обидва підсудні мають прочитати Тома Сойера «Біле і кло» та вірш «Минають дні, минають ночі». Суддя ухвалив таке рішення через те, що не вважає підсудних суспільно небезпечними особами, які здатні на системний злочин. У рішенні суду йдеться про те, що чоловіки за своїм розвитком як діти, яким бракувало освіти. Адже вони не говорять складними реченнями та мають обмежений словниковий запас. Зазначу, що чоловіки викрали з кількох автівок на штраф майданчику, магнітолу з пультом та автомобільні динаміки, аби трохи підзаробити. Крадені чоловіки сховали до своїх рюкзаків, а коли охорона їх помітила, втекли та покинули усі речі, в тому числі паспорти та інші документи. 19 та 23-річні обвинувачені покаялись та активно сприяли слідству, тому суд звільнив їх від 3-річного терміну в'язниці за умови випробувального терміну в 1 рік.